На початку 90-х працював у шахтоуправлінні «Правда», як мої батьки, мій брат, ну, взагалі-то вся сім'я. Це шахтоуправління розташоване на околиці Донецька у Пролітарському районі. Ну, за всі шахти, де відбувалися страйки, я, звісно, казати не можу, але за «Правду» дещо пам'ятаю. До 94-го року там була більш-менш стабільна ситуація. Навіть у 93-му році, крім зарплати, виплачували якусь дотацію. Але десь навесні 94-го ситуація почала погіршуватися. Спершу затримували зарплатню на місяць, потім на два, і врешті-решт доходило до півроку або майже більше. Звісно, шахтарі не хотіли з цим миритися і постійно виходили на страйки. Основною вимогою у них було, звісно, виплата заробітної плати. Якось кормити сім'ї треба було. У нас був свій город. Батьки були на пенсії. Це нас якось рятувало. Але ті, які жили, наприклад, у спальних районах, тим було набагато складніше. У когось жінка працювала не на шахті, але там десь у банку, наприклад, або десь на заводі, де ситуація більш-менш нормальна була. Хтось у відпустці челноком підробляв, це ж розповсюджено тоді явище було. Керівництво шахт, звісно, погано ставилося до цих страйків, хоча вони самі розуміли, що вони стають заручниками цієї ситуації. Це десь було у червні 94-го. Усі шахтарі нічної зміни відмовилися спускатися у шахту. Туди приїжджав навіть директор шахтоуправління. Він так і не міг їх уговорити, тому в підземлю спустилися тільки робітники, які слідкували за вентиляцією, водопостачаннями. Але потім все ж таки виплатили частину заробітної плати, ділили на дві частини, але потім знову пішла затримка. І так відбувалося декілька разів. Доходило до того, що якось на шахті 12-18 там один гірник позвонив керівництву і сказав, що підірве шахту, якщо не виплатять зарплату. Керівництво пішло на поступки. Я не знаю, що з тим шахтарем стало, але знову таки виплатили частину зарплати. І це відбувалося десь до 96-го року, коли шахтоуправління передали на баланс державного підприємства «Укрвуглереструктуризація». Вони займалися закриттям і ліквідацією шахт. І тоді одразу виплатили навіть за півроку всю зарплату. І після цього там вже ніяких страйків не відбувалося до самого повної ліквідації.